Директорка насіннєвого господарства Надія Іванова каже, нині є більше можливостей для експорту аграрної продукції порівняно з 2023 і тим більше 2022 роком, тому що практично на повну потужність працюють порти Одещини. Для Миколаївщини було б зручніше в Миколаєві, було б ще дешевше по логістиці. Але порівняно з 500 кілометрів майже Рені або там Ізмаїл 400 з копійками, їхати до Одеси набагато ближче, це, ну, там, дивлячись, яка точка від Південного там, до Поодеси, це 100, там, 140-150 кілометрів до пункту вигрузки. Тобто значно здешевлена логістика сьогодні. Ну, на кінцевий результат по ціні це має значення. До повномасштабної війни, говорить Надія Іванова, ціна пшениці доходила до понад 400 доларів за тонну. У 2022 році 100-110 доларів за тонну плюс 50-70 коштувало доставити зерно до портів Дунаю. Нині, каже директорка господарства, в одеських портах пропонують за тонну пшениці 200-225 доларів. Але ж його треба було дозберігати до сьогоднішнього моменту. І ті господарства, які збереглися, які мають зерносховища, і які мали можливість дійсно за що жити і зберігати це зерно до квітня, травня місяця цього року, це плюс, адже ми розуміємо, що далеко не всі господарства мають можливості зберігання. І навіть ті, хто в 21-му році такі можливості мав, на сьогодні таких можливостей немає. За пару тижнів, додає Надія Іванова, почнуться жнива ранніх зернових, і ціна на збіжжя почне падати. Економіст Олексій Мірошниченко розповів, що 2023 року в Україні зібрано близько 60 мільйонів тонн зернових. На 10% більше, ніж у 2022-му, але на 30% менше, ніж 2021 року. У 2023 році з нашої країни експортовано понад 29 мільйонів тонн збіжжя та борошна, попри протести на польському кордоні. Польським зерном, як ми говоримо, там проблема була значно перевищена. Вона мала скоріше такий політичний і політично-спекулятивний характер, бо в Польщу наше зерно не споживається, воно йшло транзитом. І коли нас звинувачили в тому, що там є якісь сірі або чорні схеми, якщо воно заходить через якісь там фірми і в якісь там потім залишається, ну, як правило, там доказів не доводилось, більше контролюєте, тобто ми експортуємо всі, воно за документами входить як транзит. Будь ласка, нехай польська сторона перевіряє цей транзит. Олексій Мірошниченко говорить, що для розвитку вітчизняного аграрного виробництва, тим більше в умовах обмеження експорту зернових культур, приділяти більше уваги потрібно переробці. І не лише з метою продавати продукцію з доданою вартістю за кордон. Наш споживач є нічим не гіршим, ніж європейського. І все-таки кількість населення у нас є дуже потужна. І ми можемо дуже успішно конкурувати. Коли ми говоримо, що ми великий ринок для європейського виробника, ми не маємо забувати про те, що населення України є великим ринком і для вітчизняного виробника. Тому, тобто, тут не потрібно, бо не має бути орієнтація тільки на експорт продукції. Зрештою, каже економіст, покращувати баланс зовнішньоекономічної торгівлі можна не лише збільшуючи обсяги експорту, а й зменшуючи обсяги імпорту. А позитивне сальдо – це запорука розвитку економіки. Надія Іванова, розповідаючи про те, як її господарство утримується на плаву, говорить про диверсифікацію виробництва. Профільну продукцію, насіннєвий матеріал реалізують в Україні, бо дуже складно отримати міжнародні сертифікати на такий товар. А залишки зерна 2-3 класу експортують. Також за кордон йдуть так звані нішеві культури, котрі можуть дати більше прибутку за менші обсяги. Ними засіюють понад 50% площі господарства. Тільйони, коріандери, проса, і канарник, і розтарубша, і люцерна, і спарцет. Ну, вони так названі нішеві, але якщо розібратися, то лікарські, то ефіріолійні. До того ж, каже директорка, ці культури не вимагають такого догляду, як традиційні зернові і технічні. У департаменті агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації кореспондентам Суспільного повідомили, що у 2021 році з Миколаївщини було відправлено на експорт аграрної продукції на суму 2 мільярди 300 мільйонів доларів. У 2022-му – 1 мільярд 400 мільйонів. І у 2023-му – на суму 900 мільйонів доларів.
Також у департаменті надали оперативну інформацію щодо сівби ярих культур. Станом на 30 травня засіяно понад 97% від запланованих площ, тобто майже 800 тисяч гектарів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.